Всім привіт, новий день, нова розпаковка. І сьогодні в наші руки потрапив ось такий цікавий девайс, а саме зубна щітка від торгової марки Oclean. В Україні ви можете їх бачити під ім'ям Xiaomi. Отже, маємо саму щітку, додатково придбали до неї насадки запасні і ось такий ось чохол. Сам я вже довгий час користуюся зубною щіткою від Philips. Точно не пам'ятаю, яка модель, але це сама топова, яку можна придбати в Україні. І після розпаковки Oclean будемо порівнювати хоча б візуально її з Philips. Отже, давайте приступимо до розкриття коробки. Розрізаємо бустер. Блістер, перепрошую. У нас така біла міцна коробка в стилі Xiaomi продуктів. Відкривається вона не дуже легко. Упс. Ось. І всередині ми маємо саму щітку з заклеєним екраном. Так, ця щітка цікава тим, що вона має кольоровий екран, навіть з тач-функціями. Чого немає в моєму Філіпсі. Ось така площадка для безпровідної зарядки. Сама насадка комплектна. Напевно, знімається так само, як у всіх. Просто потягнути. Далі в нас є ось така біла підкладка. Під нею ми маємо контактну базу для безпровідної зарядки і USB Type-C провід. Як і для більшості розумних пристроїв, нам потрібна аплікація на смартфон. Це ми зробимо трошки пізніше, а спершу давайте відклеїмо захисну наліпку з екрану. Тут розписано, в які боки слайдити. Англійською та китайською мовами. Вже тепер давайте спробуємо увімкнути нашу щітку. Тут є всього лише одна кнопка. Я її натиснув, потримав і пішло завантаження. Не знаю, наскільки добре видно. Отже, на екрані пише приєднати зубну щітку до аплікації на телефоні. І я спробував знайти, як поставити аплікацію. Я перелистав всю інструкцію, так і не знайшов QR-коду, тільки лінк. А на дні коробки я знайшов ось такі два QR-коди. Правий – це лінк просто на сайт, а лівий – битий лінк, який не працює. Тому за UX встановлення аплікації я б поставив би їм 0. Прийшлося йти в App Store і шукати Oclean. Я її встановив, запускаємо, вона просить доступ до Bluetooth, ми даємо. І пробуємо приєднатись до щітки. Нам потрібно створити аккаунт. Йдемо в реєстрацію, нам потрібно зареєструвати за допомогою пошти, або можна зайти за допомогою Твіттера та Фейсбука. Давайте спробуємо за допомогою Фейсбука. І ми отримаємо інформацію, що за допомогою Фейсбука залогінитись не можна, тому що цей процес апгрейдиться. За допомогою Твіттера спробуйте. Окей, спробуємо за допомогою Твіттера. Ось. Зараз вийшло це зробити. І спробуємо. Це був звук щітки. Спробуємо її приєднати. Add new device. Дуже цікаво. Оп. Додати новий пристрій. Бачимо наш Oclean. Окей.
Давайте встановимо всі потрібні параметри, налаштуємо день народження та все інше. Далі в нас на другому кроці питає, які в нас зуби, normal, smoker, brace, distort. Нормальні у нас зуби. Personal habits, smoke, no, tea, sometimes wine, sometimes coffee, coffee, every day. Йдемо далі. Які в нас зуби? Та ні. Ну ось такі, напевно. Чик. Так. Strong whitening. Try it now. Приєднатись до девайса. На щітці написало зеленим successful. В аплікації також. Що далі? Синхронізація відбулася успішно. І контактна база. Можна ставити сюди для зарядки, клеїти за допомогою тримівського скотча на стіну. Або також воно має чіплятися ось так на магніті. Тобто, якщо ви наклеїте на стіну, то воно буде заряджатись ось так. Якщо поставити десь на горизонтальну поверхню, тоді ось так. Ну, прикольно. Давайте подивимося до неї. Порівняємо її з щіткою Philips. Моя щітка Philips продавалася в такому гігантському чохлі, але крім самої щітки, там йшло в комплекті 4 насадки, чохол з можливості зарядки, стакан зарядка. В Oclean іде тільки щітка та зарядна маленька база. І якщо ми хочемо мати схожі аксесуари до Philips, тоді нам треба докупити чохол, докупити насадки. Ви бачили це на початку відео, і зараз ми подивимося, порівняємо чохли. Але перед тим подивимося, які щітки по розмірах. Отже, ось моя Philips щітка, і ось щітка Oclean. По розмірах Oclean значно менша. І по заявленим технічним характеристикам батарея має тримати довше. Подивимося, як це буде насправді. Тут має бути анімований індикатор батареї, а тут, якщо світиться яскраво, повністю заряджена, блимає, розряджається і червоним розряджена. Є різні режими. Ну, детально про них ми говорити не будемо, бо тема не про цю щітку. Але по функціям, напевно, що вони схожі. Про це ми зможемо дізнатися тільки пізніше. Далі давайте спробуємо розпакувати чохол. Такий красивий упаковець він йде. Розрізаємо блістер і відкриваємо коробку. Також вона не дуже зручно відкривається. І в коробці ми бачимо ось такий прикольний чохол. Біленький, гарненький. Так. Ось так відкривається. Тут кладеться сама щітка. Ось. Надійно лягає. І можна покласти насадку, але без захисного ковпачка. Дві насадки. І маємо ось таку от маленьку фіговинку. Давайте порівняємо з Philips чохлом, який має зарядку. Ось так виглядає чохол від Philips. Він такий громадний. На дні у нас є USB-зарядка. Через це він такий великий. І всередину ми можемо покласти саму щітку і дві насадки
без захисних копачків. Натомість маємо таку важку гігантську фіговину. Для подорожі однозначно оклін буде краще. Хоча, якщо ви хочете заряджати в дорозі, тоді вам треба брати ще зарядну станцію з собою і кабель живлення. А це додаткові елементи, куди їх покласти немає де. Тут у Філіпса все монолітно.